Сонце рано тільки сходить, місто ще дрімає, а фасадчиків бригада рештування вже збирає. На висотах вітер свище, тіло обвіває, та майстри роботи свої не лишають. Ходять в касках по рештовках, складають подести, бо кінець роботи скоро, ще ж два принести. Знизу вверх, усе готово, можна відпочити. Рано знову до роботи, хату треба утеплити. Сітка, клей, баранець, вата, пінопласт, коротка лата. Все потрібно до роботи. Дюбільнути, кулкувати, навіть з'їсти трохи вати. Звести все одне єдине, щоби тішилась людина, щоби стіни були рівні, заробити зато гривні. Гарно вийшло, все гладенько. Розрахунок недаленько. Познімали рештування, поробили прибирання. Ось і все. Кінець роботи. Зачекаємо до суботи, знов виплата. Оце свято. Але гроші віддаємо дружині. Трішки відпочинем нині, наберемося сил і знову в понеділок на будову.